Колеги, у нас сталась подія. Електронна петиція до Верховної Ради України вперше набрала необхідних 25 тисяч голосів наших громадян. 25 323 українці звернулись до парламенту з проханням підтримати урядовий законопроект про професійну освіту, реєстр 3231. Переконаний, це свідчить про зростання довіри до законодавчого органу України. Наш обов'язок, відповідно до статті 32 Закону про звернення громадян, розглянути це питання. У зв'язку з переформатуванням уряду Кабінет міністрів відкликав ряд своїх законопроєктів, в тому числі проєкт закону 3231, петиція за який набрала 25 тисяч голосів. І тому ми звертаємося до уряду, до прем'єр-міністра, якнайшвидше внести цей проєкт до Верховної Ради України. Я знаю, над цим де робота. І Лілія Гриневич, ми чекаємо чим швидше цей законопроєкт, щоб ми змогли перший законопроєкт, який набрав 25 тисяч голосів, розглянути у Верховній Раді України. Питання освіти для нас є пріоритетними, важливими. Ви будете повністю відчувати підтримку Верховної Ради України. Ми сподіваємося на дуже тісну співпрацю.